23-21. Добре. Дядьки, жінки води відійшли, проведіть до больниці. Пирогова. Пирогова? Через блока? Ну так вам ззаді, я знаю, коло книжки я заїжджав. Давайте. А я скажу, давай. Київська водоканалу, звернулися громадяни, відійшли жінки води, супроводжую в лікарню. Увага на перехресті, пропускаємо спецавтомобіль. Водії, увага на перехресті, пропускаємо службовий автомобіль та автомобіль, який рухається позаду нього.